хочемо налаштувати співпрацю для допомоги безпритульним тваринам. Безпритульна тварина, яка опинилася в складних обставинах, десь була на межі загибелі, вона була врятована добрим домом. Так? І тут, перебуваючи, ми намагаємося їй допомогти психологічно. І наші курсанти намагаються допомогти цим тваринкам соціалізуватися, звикнути до людини, звикнути до виконання команд і так далі. В майбутньому цій тварині буде набагато легше піти в сім'ю, контактувати з людьми. На водоймище тваринка купається, тваринка звикає. Ми намагаємося давати такі перші команди, там камні, сидіть і так далі. Да? І тварина таким чином проходить таку першу дресуру. Так, дресуру звикає до людини. Плануємо зробити це на постійній основі, наприклад, на вихідних днях, субота, неділя. Такі прогулки з тваринами і допомога. В році в Харківському університеті внутрішніх справ буде набір групи кінологів, які будуть займатися, от саме їхня основна спеціальність – це робота з собакою, використання службових собак у діяльності поліції. І, звичайно, є в нас певні такі проекти, наміри, як ми будемо залучати і як ми хочемо цю групу, яка буде саме мати направленість в кінологічній сфері. Вже є кілька напрямків, де ми хочемо її залучити до діяльності не тільки проєкту цього «Добрий дім», так, але й в інших проєктах, які би були пов'язані з тваринками. Це є дуже важливим моментом, тому що все-таки майбутні працівники поліції і взагалі просто звичайна людина повинна мати якісь людяність всередині. Так? Неможливо любити когось, якщо ти не маєш любові до тварин. Співчуття до ближнього, а особливо співчуття до безпритульних, до знедолених. Тому це залучення курсантів дає дуже велику можливість не тільки для, скажімо так, допомоги цим тваринам. Це дуже велика допомога для взагалі для молодих людей, для дівчат, хлопців, які залучаються, приходять, більше добра в серці.